В Ужгородському греко-католицькому катедральному соборі порожньо. У той час, коли в Україні поетапно послаблюють карантинні заходи, у храмах досі не проводяться публічні богослужіння. Дивимося онлайн, молимося вдома. На службу не ходять, тільки приходили, щоб дати за помершими 40 уст. Так приймають, людей немає. Свічечки запалила, помолилася. Вже би хотілося, але тут треба теж дотримуватися певних цих, щоб не захворіти. Бо тому що всі дуже бояться, в нас діти маленькі, внуки. Звісно, що я би хотіла, щоб вже проводили. І я ходила в церкву до карантину, але коли був карантин, я не відвідувала церкву, я дивилася онлайн. Я думаю, що в такому великому соборі могло би бути і більше, як 10, я так рахую. Бо я давно не була в місті, от зараз вийшла та якраз подивилася, що скупчення людей. Чому одні магазини могли бути відкриті при великому карантині? Не будемо зараз їм рекламу давати, правда, такої. А храм Божий, він відкритий для всіх, і люди заходять туди просто побути Всевишнім. Храм, я рахую так, що має заходити більше, але не таке скупчення, як було у другому. Люди мають дивитися, мають реєстрації, я думаю, що виставити, і люди можуть і тут постояти. Тобто у цю наш кафедральний собор 50 чоловік спокійно може зайти, а інші тут можуть на вулиці помолитися. У сусідніх державах, до прикладу, вірянам дозволено відвідувати богослужіння не більше однієї особи на 5 метрів квадратних з дотриманням карантинних вимог. У сусідніх державах 2 метри один від одного, то значить, наприклад, в наших традиційних церквах, де є лавочки, що одна лавочка залишається пуста, в другій сидять, і 2 метри один від одного. Люди втомилися від напруг, викликаної пандемією коронавірусу і світового карантину. Крім того, для вірників церква давала духовну підтримку, яку вже майже 3 місяці не отримують. Люди зараз є і так запугані, як у нас говорять, дійсно, гістерія, яка се навколо пандемії створила, то є дуже негативне, яке впливає на людей. Люди говорять, а на супермаркет там не пишуть, скільки метрів квадратних. Чому? Чому? Чому дивляться на церкву таким способом, де люди приходять найкраще одягнути, чисті до церкви? Ми ясно говоримо, що треба мати маски, поставили ми на двері ці дезінфектори, які мають бути всюди. Владика Мілан Шаші каже, без Євхаристії жити не можемо. І тут знову став у пригоді досвід країн-сусідок. На цей час перехідний карантину, і що можемо подавати причастя на руки. Людина кожна собі руки умиває і споживає сама собі то причастя. Святе причастя є для нас дуже важливе. Спосіб подавання причастя, він в історії се змінив. Наша ложечка була дуже пізно впроваджена, і ми всі знаємо, що Євхаристія не є причиною якогось зараження, то є Ісус Христос, але знаряддя, яким се вона може уділяти, може переносити. І тому стараємося, щоб і такого не було. Наразі передбачити, коли в Україні дозволять повноцінні публічні богослужіння, у храмах поки важко. Я надіюся, що люди, так як се дисципліновано поводили, витерпіли вже понад 2 місяці, що слідкували за богослужіннями онлайн. При найменшому так знаю, робили і римокатоліки, і греко-католіки, будуть дисципліновано поводитися і далі. Маємо, наприклад, перед собором парк. В парках можна ходити необмежено, можна казати, так що можуть слухати службу Божу. А поки священики дезінфікують руки, для вірників передбачені антисептики, масковий та дистанційний режим апріорі так і перечекають перехідний період з молитвою і надією на якнайшвидше відновлення публічних богослужінь та повноцінного життя.